Вітаю глядачів телеканалу «Репортер» в нашому ефірі студії. Я і ведучий Юліан Аксьонов. Сьогоднішній мій гість – це Ярослава Вітко, представник політичної партії «Європейська солідарність». Вітаю вас, пані Ярослава. Добрий день. Сьогодні ми будемо говорити про скандальну ситуацію навколо книги відомого українського журналіста Вахтанга Кіпяні, яка називається «Справа Василя Стуса». А справа в тому, що суд заборонив друкувати деякі глави з цієї книжки та взагалі заборонив поширювати тираж. Розкажіть, будь ласка, з чим це пов'язано? Це пов'язано не просто суд так вирішив за позовом Віктора Медведчука, скандального кума Путіна, котрий був адвокатом Василя Стуса у 1980 році, і саме його громадськість звинувачує у смерті Василя Стуса, адже правники проаналізували цю справу, котру Віктор Медведчук вів, знайшли безліч порушення, в тому числі адвокатської етики, так як Медведчук за свого підозрюваного замість нього сам визнав його вину, сказавши, що Стус був безперечно винний. І таким чином Стуса було засуджено до 10 років позбавлення волі, що, як ми всі знаємо, з курсу історії України ще зі школи, з курсу української літератури зі школи, що за декілька років Стус загинув у таборі. Під час свого заслання. Ви знаєте, ми можемо нескінченно кількість часу говорити про те, що Василь Стус був геніальним українцем, і це насправді так, котрий боровся за свою українську ідентичність, котрий боровся за, по суті, фактичну волю українського народу від імені всієї української інтелігенції, і це буде так. Проте справа в тому, що ця гучна справа, вона радше гучна не своїм цинізмом і лицемірством зі сторони Віктора Медведчука, абсолютно антиукраїнською за своєю суттю політика, і думаю, зі мною всі погодяться, а те, що український суд фактично створив прецедент цензури, заборони свободи слова, і це означає, що від сьогодні будь-який громадянин України може звернутися до суду зі скаргою на те, що без його відома його ім'я згадується в тому чи іншому матеріалі, будь-то книга, стаття, можливо, допис у Фейсбуці і так далі. Це абсолютно протирічить питанням свободи слова, протирічить Конституції України. І більше того, Медведчук сам собі зробив ведмежу послугу, тому що після того, коли Дарницький районний в місті Києві суд ухвалив це рішення, воно відразу набуло широкого розголосу, і що в автора книги, що у видавництва моментально були розкуплені всі вільні екземпляри. І на той момент, поки справа зараз направлена до апеляційного суду, тобто рішення Дарницького суду ще свою дію не вступило до рішення апеляційного, вже видавництво «Віват» оголосило про те, що воно збирається опублікувати додатковий тираж, вже надходять передзамовлення, і я гадаю, це буде декілька десятків тисяч. Мені чомусь так здається, що, по суті, стане бестселером для української книги. Так, ви маєте рацію, заборона – найкраща реклама для книги. А поясніть, будь ласка, широкому загалу, про що йдеться у заборонених главах? От в заборонених главах, наскільки мені відомо, в мене особисто, на превеликий жаль, так руки і не дійшли. Примірника вас немає. В мене особисто немає. Я завжди, скажімо так, звертаюся за новими книжками в нашу чудову Одеську обласну універсальну наукову бібліотеку імені Грушевського, з якою в мене чудові стосунки. І я збиралася взяти в них почитати цей екземпляр, тому що Вахтанг Кіпіані був на презентації цієї книги. В них є примірник з автографом. В мене так руки й не дійшли. Зараз я обов'язково для себе також вже зробила передзамовлення цієї книги, щоб вона була в мене в домашній бібліотеці. Я її так і не перечитала, але з того, що я знаю із засобів масової інформації, зокрема із дописів самого Вахтанга Кіпіані, в цих главах йдеться саме про ту частину справи, котрою займався Медведчук. Медведчук, по суті, намагався заборонити, щоб його ім'я
викреслили, скажімо так, зі сторінок історії про те, як, не пам'ятаю вже зараз, кого процитую, якщо правду заборонити, вона від того не перестає бути правдою. Тому знову ж таки наголошую, що Віктор Медведчук зробив собі ведмежу послугу, і навіть якщо хтось десь далекий раніше не знав про те, яку сьогоднішній лідер ОПЗЖ зробив послугу, так сказати, для Василя Стуса, то вже, гадаю, про це знає кожен другий українець точно. Дивлячись на такий прецедент, чи можемо ми казати, що в Україні з'явилася політична, от саме політична цензура? Так, звісно. Ми можемо про це говорити, тому що, на жаль, вже не перший раз були свідчення тому, що Медведчук за допомогою чинить певний тиск на судову систему. І ця гучна справа – це лише черговий доказ цього цинізму надзвичайного. Особисто я щиро переконана, що з огляду, по-перше, на те, якого розголосу ця справа набула, по-друге, наскільки вона насправді далека від чинного законодавства, наскільки вона порушує головний закон України, а це Конституцію України, то апеляція визнає це рішення неправомірним. І знову ж таки, нічого цією справою Віктор Медведчук для себе не доб'ється. І я, чесно кажучи, не дуже розумію, для чого це було ним зроблено, тому що наслідки можна було передбачити заздалегідь. Чи нема у вас підозр, що ця людина дуже впливова в Україні, і її вплив поширюється в тому числі на судову систему? І на чи не буде програна апеляція? На жаль, так і є. Проте, знову ж таки, в нас, мені здається, що після подій Революції Гідності, в нас все ж таки представники влади, а суди, це я нагадаю, є представниками судової гілки влади, розуміє, що в нас суспільство все ж таки громадянське, і громадяни мають, особливо громадяни з активною позицією, пасіонарії, вони мають значний все ж таки вплив на ті процеси, які відбуваються сьогодні в нашій державі. І мені здається, якщо раптом ще й апеляційний суд ухвалить рішення, котре буде антиконституційним, антиукраїнським за своїм змістом, то це зустріне досить такий значний спротив в громадянському суспільстві. Я гадаю, що вони просто не наважаться, наскільки цинічно і наскільки протиправно діяти. Ви вже починали говорити, але давайте все ж таки детальніше розберемо фігуру Віктора Медведчука як адвоката саме у тій справі. Дивіться, Василь Стус – відомий дисидент, українець, всі ми його зазвичай знаємо як поета, автора чудових віршів, проте він був ще перекладачем, публіцистом, розпочав свою дисидентську діяльність із всіма відомого показу «Тіни забутих предків» Сергія Параджанова, коли українська інтелігенція в кінозалі просто піднялася після слів всіх, хто проти арештів української інтелігенції, встаньте. Всі піднялися. Тобто Василь Стус, він доволі знакова фігура не тільки в історії української літератури, а й в історії українського народу. Його можемо поставити абсолютно на один щабель із такими відомими українцями, як В'ячеслав Чорновіл, як Левко Лук'яненко. Це їхня епоха. І Василь Стус, коли вже на той момент, коли в нього адвокатом був Віктор Медведчук, це вже був його другий арешт, як особливо небезпечного рецидивіста. Задумайтесь тільки, вчитель української мови, інтелігент, поет, котрий вже мав підірване здоров'я, пережив важку операцію на шлунку, був визнаний як рецидивіст за антирадянську пропаганду нібито, котрий всього лиш хотів, щоб Україна цвіла і розквітала. І в цій справі, коли йому адвокатом був призначений тоді ще молодий Віктор Медведчук, котрого ми всі зараз знаємо як проросійського політика, він відмовлявся від такого адвоката для себе, як Віктор Медведчук, хотів вести захист самостійно. Проте, всупереч навіть тогочасному законодавству, його просто вивели із зали суду.
І Віктор Медведчук самостійно вже провадив так званий захист, говорю так званий, тому що він всупереч волі Василя Стуса, будучи його захисником, замість нього фактично визнав його провину, сказав, що так, Стус винен, але от зверніть увагу там на певні обставини. В 2016 році правниками була проаналізована ця судова справа. В 2016 році правники зазначили, що Медведчук порушив абсолютно адвокатську етику, визнавши замість свого клієнта, взявши на себе функцію визнавати його вину. Натомість Віктор Медведчук намагається якось себе виправдати тим, що нібито той, хто знав радянську систему, там іншого виходу не було. Проте навіть сам цей факт про те, що він грубим чином порушив адвокатську етику і навіть не намагався вести якийсь захист свого підсудного, вже вказує власне на те, що Медведчук і тоді був і зараз залишається лише таким гвинтиком тоталітарної системи, для котрого немає нічого святого, а слово «українець» – це є пустим звуком. Я нагадаю, що у нас в студії була Ярослава Вітко, представник політичної партії «Європейська солідарність», і ми обговорювали скандальне рішення Київського суду про заборону книги «Справа Василя Стуса». Залишайтесь з репортером. На все добре.